умовах війни свято перемоги світла над темрявою чимало українців відзначатимуть не на батьківщині, а на чужині та в розлуці з рідними. А тисячі захисників і надалі боронитимуть Україну. Та навіть для тих, хто залишається вдома, День Воскресіння Христа докорінно відрізнятиметься від попередніх років. Як готуються до Великодня українці та про що моляться, наші народні експерти розкажуть. Меня зовут Аня, и я из Харькова. Сейчас я вынуждена нахожусь в Германии, так как с самого начала войны мой город постоянно обстреливается российскими войсками. Отпраздновать Пасху в привычном режиме в данной ситуации в нашей семье никак не получится. Обычно мы выпекаем Пасхи, а в сам праздник собираемся с близкими и едем куда-нибудь на природу. Но в данной ситуации отметим Пасху утренним кофе и молитвой за наших защитников, за Украину. Цього року святкувати Великдень якось пишно я не буду. Ми не будемо збиратися нашою великою родиною, як це відбувається зазвичай. Я вважаю, що коли в твоїй країні війна, це не найкращий час для великих святкувань. Також я не буду йти до церкви, тому що це дуже небезпечно цього року. Кожного року ми ходимо до церкви, щоб посвятити Пасхи. Проте цього року в цілях безпеки ми не підемо до церкви, проте звичні для нас традиції виконаємо. Ми будемо розгублятися, поб'ємося яйцями та вип'ємо свяченої води. До речі, вчора на майстер-класі я виготовила ось таке яйце. Я вважаю, що немає нічого поганого в тому, щоб святкувати Великдень, тому що ми не можемо бути постійно у стресі. У такому разі у нас не вистачить сил, аби дочекатися нашої перемоги. Тому цього року ми також святкуватимемо Великдень. Звісно, не підемо до церкви з міркувань безпеки, але все одно зробимо пасочки, приготуємо писанки і будемо святкувати у родинному колі. В цьому році Великодень буду святкувати вдома, оскільки вважаю, що так буде безпечніше для мене і менше турботи буде нашим захисникам. Спечу для себе пасочок, краще ночок пофарбую і в принципі, все на цьому. До церкви не піду, бо вважаю, що це небезпечно зараз. Я зараз знаходжуся в Австралії і можу сказати, що більшість австралійців відсвяткували католицький Великдень, який був ще на минулому тижні. Тут немає таких традицій, як у нас, тобто ніхто Пасхи не пече, яйця не фарбує, проте у цей день є така традиція збиратися усією родиною. І крім цього, також дітям дарують шоколадні яйця. Ми у свою чергу спекли Пасхи, як це у нас прийнято, пофарбували яйця. І в неділю, за традицією, підемо їх святити до нашої православної церкви. Я Анна з міста Зеленодольськ. Це мої дочки Настенька і Дашенька. Ми знаходимося в Польщі, в місті Вроцлав. Традиціям нашим не зміняємо і чекаємо праздника Пасхи. Сейчас мы покрасили яички и делаем пасочки. Великдень я і моя родина буде святкувати в цьому році інакше, тому що війна, очевидно, змінює плани. Ми будемо робити кулічі, писанки, але про похід в церкву, наприклад, не йдеться, тому що немає впевненості, що це безпечно. Меня зовут Паша, и у меня есть традиция. Каждый год с момента поступления в ВУЗ я езжу к себе в город. В родной город Новогродовка, который находится в Донецкой области, чтобы праздновать Пасху со своими родными и близкими. Но, к сожалению, в этом году по понятным причинам я не смогу отмечать этот праздник так, как я это делал все предыдущие годы. Я надеюсь, у нас получится в век современных технологий созвониться по видеосвязи с своими родными и близкими, чтобы мы смогли хоть немного восстановить ту традицию, которая у нас была во все предыдущие годы. Привіт із Іспанії. Я вітаю всіх із прийдешніми святами, із Великоднем. Саме тут, в Іспанії, ми вже відсвяткували це свято минулої неділі. У цей храм, у храм Святої Діви Марії, ми ходили разом із дітьми минулої неділі. Ми носили з собою Пасхи, також фарбували яйця, робили все те, що робили взагалі в Україні минулі роки. У місті, в якому перебуваю я, дуже велика українська діаспора. Тому цієї неділі тут також відбудеться служба, на яку ми також із дітьми підемо, будемо молитися. І в цьому році дуже відрізняється настрій Великодня, бо молимося ми за мир, на мир
за мир в нашій Україні і відрізняється ще тим, що це, мабуть, перший Великодень в житті моїх дітей, які вони святкують без батька, який наразі боронить Україну на сході країни. Тому нашими молитвами ми будемо наближатися до перемоги, наближати нашу країну до перемоги.